От дивіться, справді єдиний, хто досяг стандартів НАТО і цілком гідний того, щоб стати членом НАТО, так, цивілізованої спільноти, це українська армія. Вона народилася, вона укріпилася на тлі війни. Так? Це абсолютно професійні офіцери, професійні військові. А ви пропускаєте таку можливість, що у разі політичної кризи, яка може виникнути в Україні через неможливість завершення війни, через небачення способу завершення війни, ви пропускаєте можливість того, що Зеленський достроково складе свої президентські повноваження і вся влада перейде в руки військових в Україні? Є така річ, яка зветься в нас Конституція. Нічого він не складе, бо тоді тюрма. Для Зеленського і його команди вихід вижити, дуже багато з них просто сядуть. І для них вихід вижити, далі залишатися при владі. Будучи гарантом Конституції, згідно своїх повноважень, Зеленський не може самоусунутися, бо якщо він самоусунеться, то це буде Янукович 2, в принципі, ну, нам різниці нема. Чи впаде Україна, якщо втіче там, чи самоусунеться, чи пропаде Зеленський? Не впаде Україна, та ми б і не впали би. Їх не було видно декілька днів на початку вторгнення. Військові виконували свою роботу. Військові далі будуть воювати. От в чому весь прикол. Горизонтальні зв'язки в Україні набагато сильніші, ніж вертикаль підпорядкуваності. В нас горизонтальні зв'язки на початку війни вирішили хід оборони Києва. Я вже розповідав, можливо, не в вашому ефірі, на своєму ютуб-каналі, у цьому Лапін from Ukraine, та й в інших ефірах я розповідав. Дзвонить Ігор Лапін з-під Гостомельського аеропорта, каже, бачу колону, дзвоню своєму побратиму, який десь там недалеко воює біля 72-ї бригади. Вони біжать з іншим побратимом до артилерістів і кажуть, давай координати, будемо працювати. От так от ми тримали оборону, розумієте? Хоча я відношення до тої бригади ніякої не маю, я не є їхнім коригувальником, але знає мене мій побратим. А він знає керівника, там, який там керує артилерією. Дали залп, є підтвердження, спалена колона, слава Україні, побіжали далі воювати. Розумієте? Горизонтальні зв'язки втримали Україну. Не підпорядкованість, не вертикаль. Слухайте, давайте говорити чесно. Чи ми когось чули, чи бачили в перші дні війни? Ну, наші отеті от зараз там нам розповідають, там, слухайте, поки ми валилися під Гостомельським аеропортом, якщо дослідити інтерв'ю Нефтелі Беннета, Зеленський через нього рішав з Путіним питання безпеки власної шкури. Нефтелі Беннет, один із прем'єр, ну, високопоставлених осіб Ізраїлю, дав розлоге інтерв'ю з цього приводу, що Зеленський йому дзвонив, зв'яжись з Путіним, хай прогарантує, що він мене не буде вбивати, бла-бла-бла, далі по тексту. А нам сьогодні представляють це як великі-великі резніковські по 17 гривень яйця, бо не в тікості. Та ні, не впаде Україна. Інтерв'ю з Беном Ходжесом. Якщо ми не будемо постачати зброю Україні, якби ми не постачали би, чи впала би Україна? Що він відповів? Ні, вони би сокирами і патиками воювали би, можливо, партизанили, можливо, би більше їх би загинуло, але вони б не здалися би, вони би воювали би в лісах би зараз. Це ж не Ігор Лапін сказав, це сказали люди, які можуть проаналізувати з точки зору, в тому числі, розвідданих і великий об'єм потік інформації. Розумієте? І тому, ну, якщо ми слідимо все ми повноваження, ну що, ну ми все рівно будемо воювати далі. Ну ми нікуди не дінемося. Ну не буде, ну не дай Бог, там щось там сталося, там не буде одного військового, ну буде, на його місце прийде інший. Але не буде цього треша в Беня-марафоні, який популяризовує і уклоністів. Слухайте, в нас черги під військоматами були. Що сталося з українцями на сьогодні? Армія стає робоче-крестьянською. Всі, хто мають бабло, рішають. Чиновники пітляють. Армія чиновників залишилася, отримують сумасшедші зарплати. В нас є в Верховній Раді начальник юридичного управління, якщо не помиляюся, Теплюк такий. Остання моя інформація, дуже великі премії получає чоловік під час війни. І так скрізь. Тобто це міряється не тисячою гривень, не десятки тисяч гривень, не сотні тисяч гривень, а набагато більше. Чиновницька армія в нас розростається. Біженців збільшується, вояки гинуть, армія стає робоче-крестьянською, бо черг в воєнкоматах нема. Воєнкоми стають мільйонерами, а потім виходить герой України Павлюк, заступник міністра Резнікова, ну того, що яйця по 17, виходить і каже, питання
проблем в воєнкоматах в нас в Україні не носить масового характеру. То просто громадяни України воєнкомів провокують, а вони тримаються із усіх сил. При всій повазі до генеральського звання і до звання Героя України. Але я так розумію, що аура фігова в кабінетах під Резніковим, якщо ти виходиш в формі і розповідаєш такі речі в інтерв'ю. Слухайте, ну чесно кажучи, що стається з військовими, які сідають в кабінети чиновників? Я не можу зрозуміти. Або їх тупо юзають, тоді мені шкода цю людину, що її поюзали. Або вони дійсно запачкалися в зеленку. Бо по-другому я це назвати не можу. В той час, коли він каже, що це не масовий характер, в нас по 11 областях воєнкоми йдуть обшуки. Сотні обшуків по іншим кримінальним провадженням. У нас воєнкоми будують собі маєтки, купують маєтки, стають мільйонерами, в Європі купують, припахують бійців будувати їм дачі. Що сталося з цими людьми? І сьогодні виходить Герой України, заступник міністра Резнікова і втуляє українцям, що це не масовий характер. Як будь-то ми з космоса, і ми тут всі ідіоти, і цього всього не бачимо, і цього всього не знаємо. Ну, чесно кажучи, ну я вже неодноразово казав, ну YouTube-формат пропускає цю тезу, рай для мучеників, а не для придурків. Ну я все ж таки хочу в рай, ну не треба з мене робити придурка. А таке враження, що вони намагаються. Розслідування ДБР. Да, зараз ДБР проводить дуже багато показових розслідувань, бла-бла-бла, далі по тексту. От їхнє розслідування по поводу загибелі Монастирського. Ми нещодавно бачили інтерв'ю, що питання збиття гелікоптера, диверсії відкинуто. Що зробили? Можливо, ви ще не бачили, я отже... Я... Бачу. Да? Що зробили? Що вони пишуть? Вони оголосили підозру... І вони тільки шифрували червоні скриньки і кажуть, та, про халат. Ні-ні-ні, свіжак є. Є свіжак. Значить, вони... оголосили, наскільки я розумію, підозру, ну чи по крайній мірі вже оприділили коло осіб, і це є керівник однієї з військових частин ДСНС, там ще якісь там п'ятьом людям вони вроді оголосили підозру, п'ять людей вони підозрюють, ну чи вже оголосили, чи там готуються, то вже не так важливо, сама суть. Представників ДСНС, тобто, ну умовно, командир військової частини ДСНС зняв гелікоптер з чергування і дав Монастирському, щоб він летів. А нібито він не мав би цього зробити права по закону. Я вам скажу, як адвокат і як юрист. Виходить той командир і каже, я виконав прямий наказ, бо я підпорядковуюсь Монастирському. Монастирський мій міністр. Я йому підпорядковуюся. Я не міг йому не дати цей гелікоптер, розумієте? Але вони зараз шукають нам цапів від бувайлів і починають розповідати. А пам'ятаєте, казали, що льотчики, які керували гелікоптером, мали були дуже досвідчені. Вони не могли помилити. Пам'ятаєте ці всі історії? Ну це все ж було. Це все ж було. І сьогодні вони доповідають, що льотчик не зорієнтувався в погодних умовах, почав робити бла-бла-бла, і не маючи досвіду, а отже не маючи права вести Монастирського. Це вже я так зараз перекручую, але ну, воно так виглядає з цієї статті. І втаранився, і значить загинули люди. І вони зараз знайшли цапів від бувайлів з ДСНС, які в принципі підпорядковувались міністру. Ну тому що ну як, ну, якщо я тебе призначаю на посаду, я приїхав до тебе і кажу, мені треба твій транспортний засіб, щоб з точки А полетіти в точку Б, то як він мені може сказати, ні, я тобі не дам? Ну як він може це сказати? Вчора казали, що льотчики досвідчені, а сьогодні вже кажуть, що не досвідчені і там зробив помилку. Якщо помилка пілота, то тут нема разниці, досвідчений, недосвідчений. Тут же в цій ситуації помилка пілота трактується як помилка пілота. Але притягувати за це командира військової частини, ну це вони починають зараз показувати показники. У нас сьогодні ДБР зайнялось показниками. До речі, я вам скажу такий маленький приклад. Одна із слуг народу, депутатша Юлія Яцьків, є таке прізвище, ну щось похоже, я може... не пам'ятаю. Ну, суть не в тому. Вони робили, значить, дослідження, значить, вона там в себе на сторінці це публікувала. За минулий рік, значить, зарплати в ДБР, середня зарплата орієнтовно 97 тисяч гривень, ну, в принципі, як солдата на передовій. Хоча ДБР ж нас на передову навіть не виїжджає, якщо там є військовий злочин, вони ж на передок не виїжджають, бо там стріляють, може вбити. Але зарплати в них такі непогані. Так от суть в тому, що вони провели дослідження ДБР за якийсь там період, відкрило 4 тисячі кримінальних проваджень, із них 3 тисячі проти військових. Це вам про показники роботи ДБР. Ігор, а сьогодні, я... коли...
Журналісти вже знайшли воєнкома, то ДБР добросовісно працює з одеським воєнкомом. Перший раз розтаможили, він пропетляв, а другий раз не пропетляв, не розтаможили, то затримали прямо біля дверей ДБР. Ігоре, давайте дамо надію нашому глядачеві. До речі, і карт-бланш нашій владі. Ми бачимо, як на наших очах народжується армія. Ну, зрештою, я сподіваюся, що український політикум високого гатунку в нас також з'явиться. Я дякую за можливість почути вашу точку зору. Ми визначилися та трошки про війну поговорили. Наступного разу більше про політичні процеси також поговоримо. Коротка репліка, Ігоре, та я бачу. А які їм ще карт-бланш? Вони вже 5 років при владі. Якщо що, дайте їм ще 5 років чи як? Ну це ж бред. Ні, просто єдине, що під час воєнного стану і рожеві мрії Стефанчука не мають бути втілені в життя. Бо Конституція не забороняє, як він сказав, проведення виборів під час воєнного стану. Але я хочу сказати, що Конституція не забороняє вбивати, там немає прямої заборони. Там теж немає такого, не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй. Але Стефанчук чомусь на це не звертає увагу, тобто і каже, що все-таки можна, якщо немає прямої заборони. Ну, але тим не менше, нам треба просто робити свою роботу, а оце все рано чи пізно сяде. Дякую, офіцер Збройних сил України, громадський політичний діяч Ігор Лапін з нами був на зв'язку. Дякую за можливість почути вашу точку зору і дякую за увагу і довіру нашим глядачам. На все добре.